Друзі, привіт! Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Для вас працюють Яся Лепка та Олексій Гонмун. Починаємо. Заморожені в Європі російські активи працюватимуть на Україну. Таке рішення підтримали в Європейському Союзі, повідомила заступник міністра юстиції України Ірина Мудра. Мова поки що йде про отримання не самих активів, а доходів від них. Зокрема, Україна може отримати 3 мільярди євро доходів від коштів Центрального банку Росії, які лежать в депозитарії в Брюсселі. Це заморожені 300 мільярдів євро. Прибуток, який ці гроші принесуть, піде на відновлення України. Механізм запрацює в грудні. Водночас Україна та Євросоюз розробляють механізм, за яким би Україні дісталися всі заморожені кошти Росії і не тільки доходи від них. Долучаємо Максима Джугуна, політолога. Максиме, вітаємо. Давайте розбиратися про динаміку, з якою нині Захід, скажімо так, тисне на фінансові активи Росії. Наскільки бачимо зараз позитивні якісь зміни, бо ми розуміємо, що ці кошти, ну, в перспективі ми розглядаємо як ті, які можуть піти на відбудову нашої країни. Чи є тут зрушення в приємному для нас ключі? Звичайно, що є. І ситуація, яку ми мали на початку війни, коли світова спільнота не знала, за що братися і як взагалі працювати із цією системою, перейшла вже до відчуття того, що принаймні колективний Захід зійшовся на думці, що кошти, які мають росіяни в різних виглядах, за кордоном, мається на увазі за межами Росії, потрібно використовувати саме для відбудови України. І мені здається, що це дуже якісна, правильна теза, тому що ну, ті збитки, яких нам нанесла сьогодні Росія за ці 20 місяців війни, вони є колосальними. Вони є непідйомними не тільки для бюджету України, так і для багатьох інших держав. Але от використовуючи власність російських олігархів, які її сформували саме завдяки якимось нелегальним зазвичай діям за рахунок там за копійки скуплених державних підприємств Радянського Союзу, не обов'язково російських, так, які наживалися на різних схемах тіньових, не тепер мають поплатитися за це в вигляді втрати фактично цих активів, передачі їх в Україну. Але справа в тому, що їх і особливо питати не будуть. Інше питання – це таки швидко вдасться знайти дійсно дієві інструменти, які дозволять ці кошти передавати. І що буде, наприклад, із нерухомістю, що буде там із дорогими яхтами чи іншими об'єктами такого заможного життя, в який спосіб їх продавати. Як бачимо, першою країною, яка пішла шляхом того, що потрібно використовувати ці активи, була Канада. По-перше, це зумовлено тим, що в них не так багато тієї нерухомості і тих активів. Вони насправді в контексті там, наприклад, санкцій проти Росії чи окремих посадових осіб були одними з першими, тому що не така велика дотичність до Російської Федерації і співпраці. А от що стосується Сполучених Штатів чи Британії, ось там усе складніше, тому що багато олігархів російських, які там проживали, іноді мали резидентство, дехто, можливо, і мав і громадянство. А тут уже складніша процедура, яка не випрацьована за попередні роки, тому що не було подібних прецедентів. Але зараз на міжнародну судову систему чекає довгий шлях пошуку цих механізмів, які вже потрошечки суваються з, скажімо, з мертвої точки. І ми бачимо, як різні підходи застосовуються. Десь там пропонують там літак забрати і переформатувати на Україну. Хтось змушує російських олігархів продавати футбольні клуби у Британії і віддавати кошти на користь України. Десь ми бачимо, як заморожують переказ платежів на кілька мільйонів доларів в Сполучених Штатах між друзями-олігархами. Тобто підходи є різні. Питання в тому, аби після їх імплементації ці ж російські олігархи через європейські суди і інші судові інституції не мали навіть найменшого шансу для того, аби поставити під сумнів законність цих рішень. Давайте долучимо до нашого ефіру вашу колегу Людмилу Покровщук, доктора філософії, експерта з внутрішніх та зовнішніх політик. Пані Людмило, вітаю вас. Питання таке, чому, власне, формально зараз ми продовжимо думку пана Максима про те, що деякі європейські держави, вони побоюються
передавати ці заморожені активи. Тобто одна справа – їх заморозити і утримати, інша справа – використати на допомогу України. Побоюються саме того, що російські олігархи будуть намагатися відсудити ці гроші через європейські суди. Які іще, на вашу думку, існують бар'єри у європейських держав, у наших партнерів і не тільки європейських, щодо того, щоб все ж таки не тільки заморожувати і оголошувати суми, а передавати реальні кошти Україні? Ми повинні добре розуміти, що все, що стосується коштів і не тільки, це все-таки в нас, це ж не наше законодавство, це європейське законодавство. Це загальне європейське законодавство. Крім того, є законодавство саме окремих країн. І тому, щоб не було подалі прецедентів, європейці добре розуміють, що якщо зараз не прорахувати всі наслідки, які можуть бути, щоб ото, що ви сказали, щоб у нас російські олігархи потім не подали до суду і відсудили собі назад, тому вони, перестраховуючись, ці всі варіанти, пророблюють ці всі варіанти. І, скоріше за все, ви розумієте, практики такої ще не було у них, щоб передавати заморожені активи. Перебили, я вже на зв'язку. Що? Так, пані Людмила, продовжуйте, будь ласка. Да. Ще такого не було прецеденту, тому вони, щоб далі, потім назад не відмотувати обратно з російськими олігархами, вони тому сьогодні напрацьовують ці всі механізми. І нам потрібна по-любому зміна в їхньому законодавстві. Тому що якщо буде прийнята позиція, це ж не тільки в самому, там, що таке Євросоюз. От в Євросоюзі знаходяться ці кошти знаходяться окремо в кожній країні. Вони знаходяться в яких-то банках. Ці банки теж розуміють наслідки. І така цепочка, вона дуже-дуже длінна. Вона довга. Тому, розуміючи те, що це потім олігархи по-любому російські подадуть до суду, тому що це їхні кошти, ніхто не хоче своїми коштами розпрощатися. Щоб цього не сталося, щоб ці дійсно кошти можна було передати, тому зараз їм потрібно перейняти певні законодавчі дії. Я, наскільки розумію, що наше Міністерство юстиції, не то, що неправильно сказали, не розуміють, я знаю, що Міністерство юстиції напрацьовує разом з ними ці механізми, щоб убезпечити ці кошти, щоб вони дійсно пішли в Україну. Тому що ми повинні розуміти, і ще один є такий нюанс, що на ці кошти не тільки претендує Україна, на ці кошти російські претендують інші країни. Наприклад, по малайзійському Боїнгу, там вже є рішення суду. І якщо ці кошти розморозити, то той, хто на них в першу чергу претендує, а вже є рішення суду по малайзійському Боїнгу, він може теж отримати ці кошти. Кошти цю компенсацію. Але ми зацікавлені, щоб ми їх отримали. А у нас, тому ми зараз йдемо через різні міжнародні інстанції, через різні суди. Ви знаєте, що в Гаагі останні були, у нас останні слухання, де було також по тому, щоб визнати це геноцидом по Україні. Але ця вся цепочка, це все переходить до тих коштів, які ми потім можемо, що ми говоримо, що ми їх повинні отримати. Нам потрібно рішення, щоб їх отримати, а щоб не їх отримали інші. Щоб ми отримали їх першочергово. Тому зараз такий от Європа, от вона приймає дуже такі, напрацьовує цей механізм, по-перше, і по-друге, враховуючи їхні ще бюрократичні процедури. Ви ж знаєте, як вони перестраховуються. Вони перестраховуються по кожному кроку, щоб потім не отримати проблему. Тому що якщо не буде допрацьований цей крок, це буде прецедент в міжнародному законодавстві, не тільки вже по Україні, не тільки по Росії, цьому конфлікту, але й по іншим конфліктам, які можуть бути, які вже є. Тут от хочеться, щоб ви трошки теж внесли ясність. Ми спостерігаємо певні процеси виходу з-під санкцій частини російських олігархів, зокрема. Да, якщо коректніше казати, там не продовження цих санкцій. І от там насправді ті люди, які опинилися поза санкціями, хоча були під ними раніше, вони настільки відрізняються один від одного, що я, от, наприклад, для себе досі не можу зрозуміти, чи є такий дійсно прозорий механізм, як людина, наприклад, виходить з-під цих санкцій. Да, наприклад, там, да. З останнього пакету, ми пам'ятаємо, або з передостаннього, там був так само, як, наприклад, був російський олігарх Ахмедов, який публічно там волею долі, скажімо так, висловив своє ставлення до путінського режиму. Так, він його розкритикував. А так само там був і олігарх, який у власності якого, наприклад, холдинг РБК, який обслуговував
обслуговує інтереси, наприклад, кремлівської верхівки. І от як ці дві людини, обидва, вийшли з-під санкцій, хоча діяли, скажімо так, максимально різними шляхами. Один там висловлює свою лояльність до Путіна, інший навпаки критикує. Утім, обидві ці людини тепер не під західними санкціями. Як так? Чи є прозорий механізм? Чи знають люди, що треба робити для того, щоб цих санкцій, наприклад, виходити? Або чого точно треба робити, щоб одних не потрапляти? Розумієте, якщо б такий був би єдиний механізм, то цього би не сталося. Да, прозорий такий єдиний механізм. Ми повинні розуміти, санкції, так, це тут є юридичні механізми, є політична складова. Але для кожної окремої ситуації дійсно є окрема ще, крім того, ця юридична складова, де вони цепляються за неї, вони вивчають їхні юристи, це законодавство. А, скажу, на них працюють дуже такі вагомі юридичні компанії, які дивляться, де можна це обійти, і вони виходять з-під цих санкцій. Зрозуміло, що якщо б був би, як ви говорите, прозорий цей механізм, чіткі були би норми в самих, ну, юридичні норми в європейському законодавстві, але ми ж повинні розуміти, Європа вперше з цим стикається, з таким, з такою війною. Це не те, що воно раніше було, це зараз воно напрацьовується таким методом проб і ошибок, да, як говорять. От тут не вийшло, ми з іншої сторони заходимо, говоримо, що от вони вийшли з-під санкцій, як це так? Але ми повинні розуміти, що є внутрі європейське законодавство, де теж ці олігархи це розуміють, і вони дивляться, як його обійти, як вийти, якщо будемо так, їхні юристи пропонують шляхи цього виходу. Ми, на свою чергу, пропонуємо, як їх не обходити, ці санкції. Але в Європі законодавство не так швидко міняється. Тому вони знаходять оці шпарини, а європейське все-таки законодавство, європейські суди, ви ж розумієте, от є це в законі, є цей прецедент, вони будуть діяти так. Вони приймуть рішення і будуть зняті деякі санкції. А ми, в свою чергу, говоримо, що ні, так можна, треба прийняти ще оцей механізм. Але він потім прийметься, але ми маємо ці наслідки, те, що маємо, що деякі, да, дійсно виходять з-під санкцій. Але ми повинні розуміти, що це унікальні зараз напрацьовуються процедури. Їх таких не було. Європа з цього не стикалась, вона цього не знала. Ті санкції, які були раніше накладені, але це ще, ви розумієте, ми ж маємо ще таку проблему, що якщо б це була б не Росія, а країна, ну, будем, яка не входить, да, від Радбез ООН, да, от як було, от Ірак, Кувейт, наклалися санкції, там обов'язково накладалися, тому що було рішення Радбез ООН, було обов'язкове до виконання. Хоч не хоч, ти його виконаєш. А ми зараз тут, так як у нас Росія, вона входить в Радбез ООН, ми не можемо отримати цього рішення. Тому ми йдемо цими механізмами, кожне просячи Європейський Союз окремо, щоб він наклав свої санкції. Але розуміємо, що там є це законодавство, ці шпарини. І потрібен час, щоб їх убрати. Але Росія, російські олігархи користуються цим, і вони виходять з цього всього. Зрозуміло. Тому ми повинні це добре-добре розуміти, як працюють оці всі юридичні механізми. То, що політично, ми розуміємо. Ми це будемо робити, наша дипломатія це робить, ми це зауважуємо. Але юридичний механізм не такий швидкий прийняття його. Як би нам би так, це не хотілося. Так, спасибі, що допомогли ще раз якось узагальнити, унормувати знання, бо насправді дійсно така схема досить непрозора. Дякуємо, пані Людмило. Людмила Покровщук, доктор філософії, експерт з внутрішніх та зовнішніх політик, долучалася до нашого ефіру. І політолог Максим Джигун також з нами. Пан Максиме, в уряді Росії зараз дуже сильно занепокоєні через ці можливі майбутні санкції проти російських алмазів. Поясніть, будь ласка, цю складну схему, тому що насправді не так просто зрозуміти, чому, по-перше, так довго не може це ухвалити рішення у Європейському Союзі, уже тривалий час дискусії довкола цього точаться, і чому це так сильно вдарить по російській економіці? Ну, перше, чому так довго триває цей процес? Тому що чимало європейських країн досі продовжують торгувати російськими алмазами і заробляти на цьому надприбутки. Зокрема, можемо сказати про Бельгію, можемо сказати про таке містечко, як Антверпен, де є цілі ряди вулиць, на яких продаються діаманти з різних країн світу, ну і, звичайно ж, із Росії. І як каже регіональна влада, як подейкують деякі політики на центральному рівні, справа в тому, що якщо
про припинить Бельгія продавати ці діаманти, вони просто зникнуть із ринку і перестануть вважатися одним із центрів продажу ось такої елітної продукції, таких елітних прикрас. В той же момент влада Євросоюзу, керівники країн Євросоюзу вказують на те, що ми готові відмовитися від цих російських діамантів, але якщо, наприклад, країни Африки, які також продають діаманти, відмовляться від продажу російської продукції. Ось тоді ми не випадемо з цього ринку, тому що всі будуть в рівних умовах. І якщо блокувати, то давайте блокувати усі і не будемо продовжувати працювати з цим російським ринком. По-друге, питання з приводу того, які це прибутки приносить. Ну, безперечно, в умовах активного такого санкційного режиму, тісного проти Росії, діаманти і взагалі будь-яка сфера, яка залишається на плаву, вона генерує певний відсоток бюджету російського. Очевидно, що ці кошти спрямовуються на те, аби втримати російську економіку, в тому числі фінансувати війну проти України. Тому питання там діамантів, питання досі продажу газу і нафти, питання інших напрямків, за якими Росія продовжує працювати, воно викликає занепокоєння. Ну, наприклад, той же Росатом, який досі оперує величезною кількістю атомних електростанцій по світу і будує їх, і забезпечує ядерним паливом. Це всі ті речі, які дозволяють російському режиму виживати. І це дискусійне складне питання, дискусійне не тільки з боку України, тому що ми б заборонили будь-що продавати росіянам. Ну так, ми розуміємо, просто іноді в деяких галузях, як, наприклад, в атомній енергетиці, розуміємо, що там певного вибору, альтернативи наразі немає. Утім, так, рухатися в цьому напрямку дійсно необхідно. Давайте ще трошки змінимо фокус теми, поговоримо, зокрема, про міжнародну підтримку України і в фінансовому, і в воєнному плані, бо зараз це ще й на фоні війни на Близькому Сході стає дедалі більш актуальною, насправді, темою і, як би не сказати, проблемою. Отже, боєприпаси з лазерним наведенням для знищення російських дронів. Їх, серед іншого, зможуть отримати наші військові у новому пакеті військової допомоги, який готують для України Сполучені Штати, повідомляє агентство Reuters. Сума допомоги – 425 мільйонів доларів. Щоб Україна могла давати відсіч російським окупантам, новим пакетом військової допомоги планують надати боєприпаси для зенітних ракетних систем «Насамс» та артилерійських ракетних систем «Хаймарс», стрілецьку зброю та вантажівки. Водночас Сполучені Штати не виявили жодного випадку розкрадання або нецільового використання військової допомоги, наданої Україні. Про це заявила посол США в Україні Бріджит Брінк у інтерв'ю для телеканалу Fox News. Вона також наголосила, що українці були неймовірно відкритими і надавали всю необхідну для моніторингу підтримку. Можу сказати, що жодна одиниця техніки не була використана не за призначенням. Жодна одиниця гуманітарної допомоги або будь-якої іншої прямої бюджетної підтримки чи інших видів допомоги. Максим Насвітайло, експерт-міжнародник, долучається до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаємо. Добре. Давайте ми перед тим, як перейти до воєнної допомоги і до фінансової допомоги України, зараз поговоримо трошки от якраз на тему корупції, про яку прокоментувала посол в Україні Бріджит Брінк. Нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявляв, що те, що ми почали від Заходу частіше чути тези про корупцію в Україні, це, мовляв, наслідок наших євроінтеграційних прагнень, нашого шляху до Європейського Союзу. Дехто хоче використати, скажімо, є певні проблеми і взяти їх на прапори для того, щоб, ну, скажімо так, створити проблеми на шляху України до вступу до ЄС. А також друга причина – це передвиборча гонка у Сполучених Штатах. І, мовляв, от ті, хто виступають проти або зменшення допомоги Україні, якраз і просувають ось ці тези про там корумпованість, якусь надкорумпованість української влади. Загалом, пане Максиме, оці дві причини, це все, скажімо так, це чи взагалі, чи погоджуєтеся ви? Адже, я думаю, усі помітили дійсно, що тез, зокрема, у західних ЗМІ і навіть від західних політиків про корупцію в Україні стало більше. Ну, перш за все, я гадаю, варто розглянути ще таку причину, що Російська Федерація вкладає значну кількість фінансових ресурсів в дискредитацію України. Тобто ми, звісно ж, не можемо заперечити, що у нас є корупція в країні. Це є достатньо велика проблема. Але те, як гіперболізується рівень корупції в Україні, воно дійсно ж не відповідає дійсності. Якщо ми побачимо заяви тих же певних європейських політиків, які є проросійськими, вони є
багато в чому рушіями оцих нестворення такого образу суперкорумпованості в Україні. Тому що коли там виходить і прем'єр-міністр Словаччини говорить там про те, що Україна одна з найбільш корумпованих держав світу, або взагалі там деякі такі політики, ну, не дуже притомні називають взагалі Україну найбільш корумпованою державою світі. Ну, тоді давайте говорити вже прямо, так? Ну, якщо ми говоримо про прем'єра Словаччини, то він же свого часу був усунутий від посади саме якраз через корупцію, так? Тут просто, ну, важливо ще хто це говорить. Так, на це дуже, ну, на це необхідно звертати увагу. Також Угорщина є таким флагманом по дискредитації України. Вони дуже багато працюють над цим напрямком. Дійсно, повторюю, що ми жодним чином не намагаємося там сказати, що ми такі всі в білому пальто, у нас немає корупції, у нас вона є, у нас вона на серйозному рівні, але це зовсім не відповідає тим заявам, які роблять там певні західні політики, і як це описується там, до прикладу, в тій скандальній статті від Time. Ну, ось. Тому дійсно, ну, і доводиться нам боротися з такими спекуляціями, також пов'язаними там з виборами і в Сполучених Штатах Америки. Тому що, ну, ми маємо розуміти, що Україна – це все ж таки одна з головних тем в геополітиці. І тому, яка б це не була країна, достатньо плюс-мінус вагома, а особливо, якщо це Сполучені Штати Америки, як наш ключовий партнер, Україна також буде достатньо важливою темою під час передвиборчої кампанії. І від спекуляцій, в тому числі навколо рівня корупції в Україні, нам нікуди не дітись, і потрібно просто боротись з цим. Яким чином ми можемо боротись, показувати яскраві приклади того, власне, як ми долаємо корупцію в Україні. Задля того, щоб нам було, що нашим партнерам умовно продати, нам потрібно створити цей продукт. Цим продуктом можуть бути такі гучні посадки, гучні медійні історії. Це дійсно зможе нівелювати всі ті старання наших ворогів по нашій дискредитації. До Максима Джигуна маю питання. У нас попереду євроінтеграційний тиждень, ми чекаємо на візит Урсули фон дер Ляєн, ми чекаємо на звіт Єврокомісії і сподіваємося на якісь перспективи щодо початку переговорів, переговорного процесу щодо вступу до ЄС. Але чи можуть такі заяви на кшталт тієї, що озвучив Фіцо, на кшталт того, що зараз говорить Орбан, завадити початку наших переговорних позицій щодо вступу до ЄС? І чи під дає це, власне, Захід, Європейський Союз, офіційний Брюссель на такі маніпуляції з боку деяких членів Євросоюзу? У вас певні проблеми, пане Максиме? Так, будь ласка, чуємо вас. Так, я кажу, що ми маємо розділяти позицію, яку заявляють окремі політики Євросоюзу і керівники держав, і офіційну позицію там Єврокомісії і інших лідерів Євросоюзу як інституції. Тому що приймають рішення з приводу готовності України до перемовин чи неготовності саме офіційні інституції. До Орбана, до Фіцо в Євросоюзі ставляться з певним розумінням того, що це специфічні політики, які навряд чи бачать себе особисто частиною Євросоюзу, лише використовують Євросоюз як донора для збагачення своєї країни і для взагалі залишання на плаву своїх економік. Тому що якби вийшла Угорщина з Євросоюзу, ось тоді їй стало б дуже сумно. І ось таких заяв навряд чи вони робили в контексті України, тому що самі поплатилися багато чим в своєму житті політичному. Тому процес ось цей домовленостей між Україною і Євросоюзом з приводу уже прямих перемовин про вступ, він же ж мав передумови певні. У цьому контексті виконала 7 умов, які були вказані. Ну, там, за напрямком, можливо, боротьби з олігархатом не було зроблено те, що там Венеційська комісія казала, але там свої складнощі і не з нашого боку. Тому цей пункт і семи не оцінюють і не оцінювали як такий. Але порешті ми досягли серйозного прогресу, що, власне, створює всі умови для того, аби розпочався процес безпосередніх перемовин із кожною країною, членом Євросоюзу. А от коли вже буде прийняте рішення про початок таких перемовин, ось тоді проблем у нас додасться. В першу чергу за рахунок таких особистостей, як Фіцо, як Орбан і, ймовірно, кілька інших.
Тому та криза, яку ми мали і досі маємо там з Польщею в контексті зупинки перевезень там чи гострих заяв політичних, буде виглядати, знаєте, легкою прогулянкою і квіточками порівняно з тим, що нас очікує в перемовинах. Пане Максиме Несвітайлов, я тоді, поки ми трошечки виправимо ситуацію зараз із зв'язком у пана Максима Джигуна, уточню у вас. Чи можуть, точніше, навіть не так, чи варто українській делегації і українськими дипломатичними зусиллями намагатися якось виправити і покращити наші стосунки з Угорщиною та Словаччиною, враховуючи, що все ж таки рішення у Європейському Союзі приймається консенсусно? Я гадаю, що нам потрібно робити все можливе для того, щоб отримати для себе позитивне рішення. Але чи зможемо ми налагодити стосунки з Словаччиною та Угорщиною, це дуже сумнівно. В першу чергу, тому що на моє глибоке переконання, політичні еліти як Словаччини, так і Угорщини, вони куплені Російською Федерацією. І це не тільки моє переконання, це переконання багатьох політиків високого рівня в Європейському Союзі. Якщо я не помиляюсь, я можу помилятися прізвищем, але, здається, Борель говорив про те, що особливо після скандальної заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана про те, що коли він порівняв членство Угорщини в Європейському Союзі з окупацією Радянським Союзом, він сказав, що дивіться, ми ж вас тут не тримаємо, це по-перше. По-друге, ви ці всі проросійські заяви робите, тому що там Росія скупила вас, всю політичну еліту, за 2 мільярди євро, а ми виділяємо понад 20 мільярдів євро на розвиток всієї вашої держави в такому плані. Тому, звісно, нам буде дуже складно. Мені здається, що якраз цей український кейс, він може стати приводом для того, щоб відбулись певні трансформації в Європейському Союзі, змінились, можливо, ці правила щодо абсолютно консенсусу, і взагалі відбулась певна внутрішня трансформація, тому що коли був саміт в Києві, говорили про те, що є домашні завдання для України, але є домашні завдання для Європейського Союзу. І от, власне, для того, щоб ЄС говорити, ставити якісь конкретні чіткі умови, вимоги, їм потрібно самим також цим критеріям, які вони декларують, відповідати. І для цього їм варто дійсно попрацювати над Угорщиною і Словаччиною. В першу чергу це не наша задача, а в першу чергу це задача Європейського Союзу як інституції. Насправді, от тут про наш шлях, якщо ми заговорили, ймовірно, давайте, скажімо, поговоримо от якраз про проблеми, які можуть нас спіткати на цьому шляху. Розуміємо, що в принципі, так, для того, щоб долучитися до євроспільноти, в першу чергу треба вмовити, скажімо, довести власну спроможність основним гравцям Західної Європи, Старої Європи, напевно, в першу чергу. Як у нас з цим? От якщо говорити, пане Максим Джигун, є консенсус саме в тих гравців, на яких озираються, ймовірно, там, може, Балтійські країни чи країни Східної Європи. Бо ми от зараз говоримо там, про Словаччину, про Угорщину. Ймовірно, звісно, ми маємо робити все для того, щоб, скажімо так, отримати їхню підтримку. Утім, думаю, про це давайте говорити після того, як хоча б буде консенсус в Західній Європі. Так, от чи є він? Цей процес рухався б набагато швидше, і ми чули б від Макрона чи від Шольца заяви подібні, як ми чуємо від лідерів Балтії, які кажуть, що Україну треба брати вже до Євросоюзу і не розтягувати цей процес на довгі роки. Тому, вочевидь, в них також питання будуть, хоча ви дуже правильно зазначили, що від цих країн залежить багато що, і позиція там Німеччини чи Франції, вона впливає на позицію багатьох інших держав, які все ж таки тримаються певного центру в контексті рішень своїх про прийняття чи неприйняття інших держав. Тому і з Німеччиною, і з Францією, і з іншими державами нам доведеться вести окремі перемовини. Вони будуть хотіти отримати певні гарантії того, що, наприклад, після вступу України до Євросоюзу не відбудеться проблем економічних для цих держав,
і Україна точно отримає свої квоти додаткові на ввезення певної продукції, аби не розхитувати ринок і не послаблювати позиції окремих інших європейських компаній на загальному ринку ЄС. Буде багато питань з приводу самої безпеки, з приводу міграції людей і подібних інших речей. І ось ті 7 пунктів, які ми зараз виконали, абсолютно не означають, що в контексті там законодавства українського нам не потрібно буде приймати інших рішень. Є просто десятки, сотні томів євродиректив, які Україна має імплементувати в наше законодавство, і це те, що на нас чекає в найближчі роки. Тому в цьому контексті заява представників Євросоюзу в Україні про те, що реалістичним терміном вступу України до ЄС є 2030 рік, насправді є дуже здоровим, та й він є адекватним тому, який об'єм завдань ми ще маємо виконати і отримаємо від наших колег. Але разом з тим, незважаючи на те, що видається цифра в 7 років таким тривалим дуже періодом часу, якщо поглянути на історію прагнень України до Євросоюзу, і знаючи, що перші офіси європейських інституцій відкрилися в Києві в 93-му році, то дивлячись на 30 років позаду, 7 років попереду не виглядають наскільки глобальним проміжком часу. І в чому я особисто дуже переконаний, це те, що якби не війна і не героїчний спротив українців в російській агресії, цей процес був би набагато, набагато довше. Пане Максиме, я зараз звертаюся до Максима Несвітайлова. Ти знаєш, у нас сьогодні тески у ефірі. Чимало... Так, я теж пам'ятаю. Можливо, нам варто загадати бажання. Я, мабуть, подумаю про перемогу України. Можливо, воно збудеться. Будемо казати, що саме в цей день ми зробили для цього все. Голова МЗС України Дмитро Кулеба прокоментував ще раніше ці закиди про тотальну корумпованість України і пов'язав це з тим, що частина американського політикуму, саме частина республіканців-трампістів, вони намагаються знизити підтримку України активно і спекулюють таким чином на цій корупційній темі. Чи погоджуєтеся ви з цим аргументом, і чи дійсно це має зараз великий вплив на те, що відбувається у Конгресі? Ну, безумовно, це є правдою. І те, що ми бачимо по тому ж листу, який був направлений певною групою республіканців-трампістів в Білий Дім до Джо Байдена з параліком таких деяких напівфантастичних вимог, що от ви там нам дайте і сценарій перемоги, і от поясніть і те, і розкажіть про це, і взагалі там просто тільки той лист можна читати до української перемоги, і от тільки після того ми зробимо все, що від нас залежить, аби надати фінансову допомогу Україні. Звісно, що це частина їх передвиборчої стратегії, вони її дотримуються, вони подаються під таким видом. Ну, тут далеко ходити не потрібно. До того, як Майк Джонсон став спікером Палати представників Конгресу, він же також голосував систематично проти якоїсь допомоги Україні, заявляв про те, що от давайте спочатку ми там кожному безхатьку дамо житло, кожній молодій родині дамо там матеріальне забезпечення в Сполучених Штатах Америки, а вже після того, якщо нас залишаться гроші, ми там будемо допомагати різним країнам. Тобто це абсолютно такий відвертий популізм, і частиною цього популізму є також така системна дискредитація України з того приводу, щоб показати, ну дивіться, ми от стільки грошей їм даємо, а вони десь їх розкрадають, яка там корупція. Навіть якщо там рівень корупції був достатньо високим, давайте порівняємо той рівень допомоги, який надається Україні, і ті кошти, які були Сполученими Штатами витрачені на війну в Афганістані. Тільки залишеної техніки після відходу Сполучених Штатів з Афганістану там залишилось на понад 85 мільярдів доларів. А взагалі там суми витрачені на війну в Афганістані вони коливаються, здається, близько 400 мільярдів доларів. Це не те, що не співставні кошти з допомогою Україні. Ці суми взагалі порівнювати не можна.
Давайте зараз поговоримо, зокрема, про одну з резонансних тем останніх днів, про публікацію у журналі The Time, так, де згадувалася, зокрема, Україна і президент України. В цілому, ми зараз будемо детальніше розбирати тези, які висловив автор, але спочатку, наскільки взагалі можна сприймати і обговорювати в ефірі для багатомільйонної аудиторії інформацію, яку повідомляють з анонімних джерел. Ми нібито протягом усієї війни говоримо про те, що треба довіряти там певним каналам комунікації, наприклад, якусь інформацію з анонімних джерел треба перевіряти. Ну, а тут виходить, що журналіст поважного видання так робить такий матеріал, посилаючись там на джерела, які чи були вони взагалі, то вже інше питання. От давайте для початку про ваші враження, панове, буквально по півхвилинки репліки, і далі основні тези розберемо. Пане Максиме Несвітайлов, давайте з вас почнемо. 30 секунд, будь ласка, пане Максим Джигун, далі і підемо по тезах. Ну, враження дійсно було достатньо негативне. Стаття сприймалася як спекулятивна і маніпулятивна. І хоч певною мірою допустимо в журналістиці, звісно ж, використовувати анонімні джерела, але коли основна частина твого матеріалу ґрунтується на анонімних неназваних джерелах, то якась його суб'єктивність і реальність, вона має, звісно, піддаватись дуже великому сумніву. Пане Максиме? Продовжуйте. В мене відчуття, що цей матеріал став таким холодним душем для українського суспільства. І, очевидно, там було закладено багато, скажімо, таких меседжів, які не завжди співпадають із баченням українського суспільства, яке тут живе і яке спостерігає за політичним процесом і бере в ньому участь. І ключовий момент – це те, що якщо з'являється якийсь матеріал в подібних виданнях, він з'являється не просто так. Тому тут варто розглядати його ще з перспективи того, хто є акціонерами видання, і з того, які вони робили відсилки, там, наприклад, до нинішньої влади Сполучених Штатів, доволі компліментарного формату, і що вони цим матеріалом хотіли передати українській владі. Отже, давайте зараз трохи конкретизуємо. Стаття журналу «The Time» про президента України Володимира Зеленського «Війну та корупцію» викликала бурхливу реакцію політиків та суспільства. Помічник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк назвав викладене суб'єктивною точкою зору з дивними анонімними джерелами та висловив здивування інформацією про те, що президент нібито збирається звільнити міністра та генерала. Кадрові зміни, мовляв, як у цивільних, так і у військових відомствах відбуваються регулярно. Давайте не забувати, що це суб'єктивна точка зору конкретного журналіста, який має своє бачення того, що відбувається. Це перше. Друге, я зовсім не розумію, що таке анонімні джерела. Тому що коли я розмовляю з кимось від імені Офісу Президента, то я обов'язково кажу, що це я говорю. Тому що це так правильно. Бо мені здається, що подекуди ці анонімні джерела – це люди, які не мають доступу до певної інформації, але які десь там поряд знаходяться, і вони хочуть збільшити свою вагу і свої бачення видають за аксіоматичні знання. Тому мені здається, що анонімні джерела – це трохи дивна конструкція для такого типу текстів. Пане Максиме Джигун, хто зараз на Заході зацікавлений у дискредитації України? Давайте вчергове проговоримо. І чи міг такий матеріал, на вашу думку, бути замовним? Ну, будь-який матеріал в тій чи іншій мірі замовний, тому що його замовляє редакція, чи його замовляє якийсь акціонер конкретного видання. Я би не сказав, що він надто дискредитуючий, але те, що він формує якесь таке хвороби в Україні, це викликає велике занепокоєння. Тому я би сказав, ми маємо звертати увагу на деякі аспекти того, що там написано, зокрема в контексті звернення останнього там президента до американського конгресу, чи точніше представників, де журналіст сказав на те, що він заявив про те, що потрібно формувати якийсь інший порядок денний і інші меседжі для американського політикуму, тому що питання того, що якщо Захід не буде постачати зброю в Україну, Україна програє, вже не працюють. І тут насправді є певна логіка, тому що мені видається, ми маємо виходити з позицій економічних переваг для Заходу інвестувати в Україну в контексті фінансів і військової підтримки. Тут я погоджуюсь,
Що стосується речей там про взяття там якихось населених пунктів, які видають з офісу президента, знаючи при цьому, що в нас військовий напрямок працює відокремлено від політичного, і рішення, які приймає військове командування, є самодостатні. І багато інших моментів, які є, ну вони формують неправильне відчуття в американського читача. Я думаю, що навряд чи цей матеріал глобально вплине на підтримку України в Сполучених Штатах, розуміючи те, що більшість представників демократичної партії та й більшість представників республіканської є абсолютно адекватними і тверезо мислячими людьми, які спілкувалися безпосередньо з українською делегацією, які відвідують час від часу Україну і формують своє враження про те, що відбувається тут. Але, скажімо, для, наприклад, трампійського середовища і особливо його ось того ізоляційного такого крила, яке орієнтується саме на Трампа, ці речі можуть стати додатковим аргументом на користь того, аби не продовжувати підтримку Україні. Але й без цього матеріалу вони мали дуже чітке і гостре відчуття з приводу того, що з Україною працювати не треба. Що ж, пане Максиме, подякуємо вам на цьому. Це був Максим Джигун, політолог. Дякуємо. Пане Максиме Несвітайло, насправді, мені здається, тут акценти правильно розставили в Раді нацбезпеки та оборони. Олексій Данілов заявив, що, мовляв, непогано було б, щоб правоохоронці або спецслужби так з'ясували, хто в оточенні президента, по-перше, як говориться в тексті, не вірить в перемогу України. По-друге, має доступ, якщо має доступ до державної таємниці у складі воєнного кабінету, наприклад, при президенті, чи засіданні ставки, а потім ділиться цією інформацією з журналістами. Тобто, ну, якщо говорити відверто, тобто, чи можемо ми стверджувати зі слів, знову ж таки, секретаря Ради нацбезпеки і оборони, що в Офісі президента є люди, які, скажімо, можуть з тих чи інших причин навмисно поділитися, ну, не дискредитуючу, але, скажімо так, інформацію, яка може зіграти проти, скажімо, нашої допомоги з боку партнерів? Ну, перш за все, в будь-якій структурі можуть знаходитись такі люди. На жаль, людська природа, вона не ідеальна. Але це можуть бути цілком люди, які вже давно не в Офісі президента. Я б навіть сказав, що давно не в Україні. І більше займаються не роботою на перемогу України, а на те, щоб підвищити свої якісь рейтинги, сподіваючись на те, що у них будуть шанси перемогти на президентських виборах наступних. Але це вже тема для окремої розмови. Ну і дуже важливо, крім того, щоб згадувати, що анонімні джерела – це не те, чому можна довіряти на 100%, як мінімум. Це дуже ще важливо розуміти, хто автор цієї статті, хто автор цієї роботи, проаналізувати його діяльність. Саймон Шустер, це мало того, що там уроженець Москви, людина, яка там пропрацювала понад 15 років, як в Україні, так і в Росії паралельно. Він в своїх певних інтерв'ю заявляв про те, що він там дуже любить Росію, дуже любить Москву. В своїх матеріалах він називав Азов неонацистською організацією. Він їздив в Крим, купував там каву за рублі і писав, ну от тепер така тут реальність. Він взагалі писав багато таких песимістичних статей щодо того, наскільки Україна взагалі є шанси в протистоянні з Російською Федерацією. Тому, якщо там хтось слідкував за його матеріалами, для нього не є здивуванням загальний тон того матеріалу, який він випустив в The Time. Тому от в сукупності з персоналією автора, з тими анонімними джерелами, які давали коментарі, на жаль, звісно, ми не можемо просто всім сказати, давайте проігноруйте цей матеріал і будемо звертати увагу на більш конструктивний діалог, але нам потрібно з цим працювати і потрібно просто не тільки заперечувати те, що там написано, намагатись чимось більш яскравим і конструктивним цю історію перекрити. Дякуємо, пане Максиме. Дякуємо. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, долучався до нашого ефіру. Говорили про одну з топ-тем, звісно, останнього часу. Матеріал в The Time. Думаю, до цієї теми доведеться ще повертатися, адже певним чином сподіваємося, що вона суттєво не вплине, скажімо, ну і звісно, не вплине на підтримку з боку Заходу. Утім, пояснювати, чому, скажімо так, що не так із такими от дописами, на майбутнє таки доведеться, щоб ці помилки не повторювалися. Рухаємося далі. Ти знаєш, мені, до речі, здалося, що емоційний тон цієї статті, він був такий доволі... Ну, правда, ця стаття набагато емоційніша, ніж дві попередні, які писав Саймон Шустер про Володимира Зеленського в тому числі. Як ти думаєш, це інструмент?
Ну, як на мене, тут інструмент навіть просто обкладинка цього журналу. Я думаю, що розбирати можна так, тут детально. Утім, тон задається одразу з перших навіть слів, бо там то чітко підкреслюється, що всі, мовляв, хочуть потрапити на обкладинку The Time під кінець року. Давай поговоримо тепер, Ясю, про те, що стосується безпосередньо кожного з нас, українців, адже попри війну життя триває і треба, певно, скажімо так, час від часу перемикатися і, скажімо, на побутові теми, бо це, звісно, в першу чергу, звісно, нас всіх хвилює війна, але пам'ятаємо, що... Життя триває. Так, і наші глядачі звернули увагу на певну позитивну тенденцію, про яку поговоримо далі. Так, гривня продовжує зміцнюватися. У Нацбанку за неї правлять 36 гривень 25 копійок, в обмінниках трохи дорожче. Долар продають у середньому за 37,75, купують за 37,64, а за євро в обмінниках пропонують трохи більше 40 гривень зараз. І з нами Михайло Колісник, професор Київської школи економіки та президент CFO Club Ukraine. Вітаємо вас, пане Михайле. Поясніть нам, будь ласка, що зараз відбувається з валютним ринком, з курсом гривні, що на нього впливає зараз? Доброго дня, друзі, слава Україні. Героям слава. Ну що ж, ви самі, до речі, це тільки що пояснили. Ви сказали, життя триває. І для того, щоб жити, потрібно мати гривну, а не долари. Отже, ті, кому потрібні, власне кажучи, національна валюта, ті, власне кажучи, ідуть і здають долари в обмінниках або продають, власне кажучи, на біржі. І це, власне кажучи, та тенденція, яка останнім часом привела до певного укріплення національної валюти. На жаль, мушу кинути величезну ложку дьогтю у бочку з медом, все так не буде. І довготермінових підстав для укріплення національної валюти, на жаль, ми з вами не маємо. То я розумію, що прогнози, мовляв, справа не вдячна, так. Але якщо для наших глядачів зможете дати, скажімо, прогноз на короткострокову перспективу, які чинники можуть вплинути, наприклад, ну на що варто звернути увагу, на які процеси, які можуть призвести, наприклад, знову до здорожчання долара? Добре, дивіться, попробую розкласти по поличках. Є короткотермінові фактори, які впливають на курс національної валюти, і довготермінові. Серед короткотермінових факторів, перш за все, співвідношення грошових мас, які є долара і гривни. Ну і, власне кажучи, то, що зараз на сьогоднішній момент часу склалася в економіці така ситуація, коли і аграрії, отримавши певну виручку, власне кажучи, за свою продукцію, і громадяни, вони більше, власне кажучи, схильні зараз, ну, будемо казати так, перетворювати заощадження в гривню для якихось поточних потреб для роботи. Економіка, крім того, працює у нас з вами останнім часом навіть трошки краще, попри те погане, на яке, власне кажучи, її настроювали. От, це в короткотерміновій перспективі. Ще ряд таких позитивних сигналів, які відбулися в економіці, це, зокрема, сигнал, який послав нам регулятор НБУ, я маю на увазі зменшення облікової ставки, певне зниження. Ну і з сьогоднішнього дня, як ви пам'ятаєте, ми з вами працюємо по вільному курсу, який буде все-таки НБУ в даній ситуації підтримувати. І оці всі фактори, вони зараз так склалися, що вони позитивно впливають на зміцнення національної валюти. Но є довготермінові фактори. Розумієте, курс валюти насправді залежить від того, в довготерміновій перспективі, наскільки багато виробляє країна на експорт і як багато імпорту завозить. Ну, грубо кажучи, країна мусить заробляти, а не отримувати у допомогу, чи в подачку, чи в подарунок долари. Ще раз повторюю, країна мусить заробляти. І, власне кажучи, за них вона може купувати той імпорт, котрий їй потрібен. Так от, ситуація з імпортом і експортом у нас склалася, м'яко кажучи, не дуже добра. І, маючи, власне кажучи, велетенський перекос в сторону імпорту, можемо прогнозувати на майбутнє, я говорю в перспективі, в роках, і далі повзуче укріплення міжнародної валюти, так, укріплення не на користь національної валюти, будемо казати так. До кінця року, ну, якщо не буде якихось дуже визначальних подій, то, мабуть, слід вважати, що все буде більш-менш спокійно.
курс долара може становити 37-38, я так згрубше говорю у цьому випадку. Хоча на наступний рік в бюджети, як я знаю, більшість фінансистів, і з тими, з якими я контактую в CFO Club Ukraine і в Київській школі економіці, вони говорять про курс на рівні 42 десь приблизно. Це якщо не буде екстраординарних геополітичних або якихось інакших подій. Зазвичай, пане Михайле, курс дещо піднімається, дещо зростає, маю на увазі курс долара. Долар дорожчає ближче до Нового року. Ми зараз якби наближаємось до цього періоду. Можете нашим глядачам зараз приблизно розказати, що нас чекає от буквально в той період новорічно-різдвяних свят, називаємо це так? Я не пророк і не Господь Бог, щоб сказати, що буде в цій ситуації у нас з вами точно. Як я бачу, більшість джерел, і я схиляюсь також до цієї думки, пишуть про те, що нас може чекати певна волатильність, так? Тобто коливання валютного курсу на той період. Зрештою, казати, чи це є в сторону піднімання чи опускання, зараз тяжко, але це можуть бути незначні коливання. Скажімо так, долар, іноземні валюти стануть гарним об'єктом для спекулятивних операцій тим, хто має великі обсяги і міг би на тому вигравати чи програвати. От я на початку нашого з вами спілкування сказав про позитивну тенденцію щодо зміцнення гривні. І от я дозволив собі оціночне судження слово позитивне. І от зі мною міг би посперечатися міністр фінансів, наскільки я розумію, Сергій Марченко. Він заявив, що зміцнення курсу гривні, мовляв, не виправдано. І в Україні немає для зміцнення гривні жодних фундаментальних чинників. От те, ймовірно, про що ви опосередковано говорили, коли розповідали про імпорт і експорт. Утім, давайте тоді так. Якщо є така думка міністра фінансів, і ви підтверджуєте його слова, то до яких, можливо, тоді негативних наслідків може призвести те, що нині там ми зосередилися на зміцненні національної валюти? Насправді в економіці будь-які наслідки можуть мати як позитивний, так і негативний ефект. Ми привикли чисто психологічно вважати, що у випадку, якщо, наприклад, гривна укріпляється, то це будуть означати якісь позитивні зміни на ринку. Мій сусід у такому випадку по будинку, старенький чоловік, каже: о, сало подешевшало, я став багатим. Так? Десь на ринку від нього маленька пенсія, від цього залежить, власне кажучи, його добробут в даній ситуації. Попри все, з макроекономічної точки зору, укріплення національної валюти буде означати певне зменшення конкурентоспроможності тих товарів, які Україна продає на експорт. Тобто відбувається певне регулювання. І от в цьому плані для декотрих галузей це може бути відчутною ситуацією. А от давайте, для яких? Тобто, по чому вдарить це, ймовірно? Дивіться, зараз, правда, не сезон в цьому випадку, але це перш за все ті ринки, де виробники є то, що називається прайс-тейкерами. Тобто вони не визначають ціну на цьому ринку, не можуть займатися маркетингом, якось диференціюватися, а змушені продавати по світових цінах. І це перш за все сировинні ринки, ринок сільськогосподарської продукції, знову ж таки сировинної. Там, власне кажучи, укріплення національної валюти починає критично сказуватися на експорті цієї продукції у нас в країні. Оскільки поки що саме такого виду продукція в структурі експорту нашої країни домінує, то, власне кажучи, для аграріїв це не є хороший сигнал. А загалом, пане Михайло, от чи варто зараз нашим глядачам очікувати, ймовірно, здорожчання певних груп категорій товарів? Якщо ми говоримо, що ви прогнозуєте, ймовірно, до кінця року ситуація буде на валютному ринку стабільна, це означає, що, скажімо так, планувати якісь покупки на новий рік можна, не переживаючи за те, що ситуація може змінитися. Якщо ми говоримо і про новорічний стіл, і про, не знаю, можливо, якісь більші покупки. Покупку якоїсь техніки, можливо. Так. Чи є прогнози щодо здорожчання певних категорій? Я думаю, що насправді таких дуже великих побоювань щодо здорожчування не повинно бути в суспільстві. Крім того, інфляція, яку прогнозували на цей рік дещо більшою, поки що показує менші значення. І до кінця року суттєвих змін не очікується. Ще раз повторюю, якщо не буде якихось значних депресивних новин або подій, які ззовні на нас вплинуть, ці події ми не можемо, наприклад,
напряму брати і прогнозувати. Тому я би хотів закликати громадян все-таки тратити кошти, тратити гроші. Цим вони будуть пришвидшувати обертальність грошей в економіці, а це сприяє росту ВВП. Ці гроші вернуться до вас просто від когось іншого, скажімо так. Ми побачили, що дійсно є позитивна динаміка в падінні інфляції. І от тут, пане Михайло, тут хотілося б, якщо ми сьогодні вже, у нас така рубрика «Порадник», то допоможіть ще нашим глядачам, будь ласка. Ми розуміємо, що всі хочуть не лише, там, скажімо, зберегти свої гроші, але й якимось чином підзаробити, а з таким стрімкою інфляцією, наприклад, там, ну, ми розуміємо, що не всі способи для цього підходять, адже часто, наприклад, там, відсоток, який ми отримуємо за якийсь там депозит, наприклад, він не перевищує інфляцію. Зараз ситуація, наскільки я розумію, змінилася. І тут ми дискутували з нашими гостями в минулих ефірах про те, мовляв, що краще, там, депозити або військові облігації, або тримати під матрацом. Хотілося б вашу точку зору почути. Тобто, чи вигідно зараз взагалі зберігати в себе на руках готівку, якщо ви говорите, що може бути і до 42 гривень за долар, то ну, одразу напрошується висновок, мовляв, може і міняти зараз, там, наприклад, не треба. Або навпаки, там, ви скажете, що їх треба понести краще і хай працюють собі в банку. Що скажете, зважаючи на інфляцію? Ну, дивіться, це мова про 42 йде в більш трошечки віддаленій перспективі, так, на наступний рік. І якщо ви збираєтеся вкладати гроші на короткі якісь періоди, там, ну, будемо говорити про перспективу одного місяця, двох місяців, то ви можете, в принципі, попробувати і в тому числі депозити в національній валюті. Зрештою, я завжди до цієї ситуації відношуся так сухо, безпристрасно, як хочете. У мене є в Excel-і калькулятор, який дозволяє прорахувати, при якій зміні валютного курсу і при яких процентних ставках, наприклад, по депозитах валютних і по депозитах в національній валюті, цих два варіанти стають рівноцінними, будемо казати так. І це означає, що ті, хто вкладають у депозити у національній валюті, вони насправді, ну, як то кажуть, ставлять на кон ризик, їхня ставка проти ставки обмінного курсу долара. Ну, сподіваємося, власне кажучи, що їхня ставка буде виважена і буде виграшна. А загалом, ну, якщо, наприклад, перспективи одного-двох місяців і виграшу на національних депозитах не дуже приваблюють наших глядачів, то може їм запропонувати зробити найкращу річ у цьому випадку. Вкласти гроші в себе, в своє навчання, в кваліфікацію, в навчання дітей. Це безпрограшний варіант інвестицій. Дякуємо вам, пане Михайле, за ваші поради, дуже цінні. І, можливо, навіть люди зараз скористаються, наші глядачі скористаються певними такими лайфхаками від вас щодо фінансової грамотності, почнуть більше стежити за своїми витратами, можливо, будуть щось створювати таблички в Excel. Чесно, це не для мене поки що, але я працюю в цьому напрямку, насправді, і ви Михайле, мене надихаєте, пане Михайле. В нас є ще хвилинки, підказують. Нам підказують, я от ще наостанок, так, якщо ми говоримо про зберігання, скажімо так, от саме готівки на руках, як то кажуть, в народі. Так? От які тут, скажімо так, ризики, так, є, ну, окрім того, що тебе можуть просто пограбувати? Так? От скажіть, будь ласка, як людина, яка може більш фахово явно навести тези, які можуть запевнити наших глядачів, що, ну, я ж кажу, в банці, в трилітровій, як то кажуть, тримати не варто. Ви розумієте, що будь-які гроші втрачають, якщо вони не були вкладені. І тому інвестиції у банки, трилітрові, там, дволітрові, інвестиції в шафу під білизну, інвестиції в томік капітала Маркса в книжку, це є інвестиції з нульовою доходністю і всіма можливими наявними ризиками. Ви гарантовано згубите гроші з точки зору інфляційних процесів, оскільки в економіці вони обов'язково присутні. А з другої сторони, всі ті ризики, ну, нещасливих випадків, які вже були вами названі, вони обов'язково мають місце. Ну і є ще один найбільший ризик, глобальний, будемо казати так. Якщо так вирішать всі громадяни України, то у нас швидкість обертання грошей дуже-дуже сильно уповільниться. Доведеться вливати додаткову національну валюту, наприклад, і в результаті будемо мати дуже погані явища у нашій економіці.
Пане Михайле, дякуємо вам ще раз. Це був Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент CFO Club Ukraine. Спасибі вам. І також подякуємо нашим глядачам, які сьогодні були з нами протягом останньої години. Для вас працювали Олексій Гомон та Яся Лепка. Пока.